На Мальдівах під колесами автобуса загинула українська туристка. Трагедія сталася у передмісті столиці Мале. 31-річна жінка з подругою гуляли, коли раптом побачили, що на них їде пасажирський бус. Туристки намагалися втекти, утім одна з них перечепилася та не встигла вчасно відскочити. Інша жінка врятувалася. У місцевій поліції припустили, що водій заснув за кермом. Його заарештували. Пасажири автобуса не постраждали.